Австралійка замінила маму осиротілим кенгурятам. Жителька Нового Південного Вельсу Крісті нині виховує 4 малюків. Завдяки турботі жінки на новому місці тваринка влаштувалася непогано. Завзято п'ють молочну суміш із пляшечок, а материнську сумку їм замінює полотняна торбинка. Орієнтовно за рік господиня випустить їх у дику природу. Кенгуру Крісті рятує вже понад 10 років. За цей час допомогла кільком сотням сумчастих.